А якщо серйозно, то до нового сезону освітні заклади Дніпра готували ретельно. Системні реновації заплановані міськрадою, зокрема, у 5 школах. 2 вересня школа номер 9 відкрила двері учням повністю оновленою. Її будівлю звели майже 100 років тому. Відтоді капітального ремонту тут не бачили. Зараз мають новий футбольний майданчик, вікна, утеплений фасад, нову систему освітлення та опалення. Оновлень зазнали також їдальня, роздягальні, балкони, вентиляція та класи. Ремонт іще триває, але, пояснюють у школі, навчальному процесу він не заважає. Це дійсно комплексна реновація, починає від криш, фасадів, лівньовок і закінчує пищеблоками, заканчивая переоборудованием классов. Я посещу еще несколько школ. Это не будет связано ни с 1 сентября, ни с Днем города. Это будет связано с тем, что мы программу эту финализируем и сделаем максимально возможные усилия для того, чтобы наши дети учились в максимально комфортных условиях. Будівля 36-го року. Тому ж, звичайно, тут було дуже важко робити все, тому що дуже все старе, дуже все було занедбане, подвір'я. Я сьогодні вітала наших жінок, тому що ми можемо тепер ходити на підборах. Ми ж тут тільки могли в угах та валянках бути.